за наших героїв Небесної Сотні, воїнів, і щоб проститися їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному. Господи, забагато терпінь для нашої землі, абсолютно забагато терпінь, і воно дуже болюче є, бо здається, що ніхто не звертає увагу на то. Ну, безумовно, газети пишуть, але то, що нам було потрібно, щоб реагували. Бачите, під час Голодомору багато газет і у Франції, і в Америці, і в Німеччині писали про то. Прийшов такий, як ви це підкреслили, Едуар Ріо, сказав, ні, нічого не було, кінець на тому. Потім ще був другий голод, страхіття, 46-му, 47-му році і далі. Воно ніколи не кінчилося, ніколи. І то все, що тепер буває на Донбасі, є продовження того, що почалося скорше, але, скажімо, продовження того, що почалося під час Голодомору.